28 жовтня відбулося чергове засідання клубу «Надвечір'я», яке було присвячено 75-й річниці вигнання нацистів з України. Міський голова Олександр Цибрій не лише привітав ветеранів зі святом, а й прозвітував за пророблену роботу та пріоритетні питання міської влади. Міська влада усвідомлює, що турбота про ветеранів має бути комплексною та системною. В місті створена одна з найкращих систем соціального захисту в Україні. Крім загальнодержавних пільг, за кошти міського бюджету, відповідно до міської програми «Турбота», виділяються додаткові соціальні пільги на суму понад 7 мільйонів гривень. Працює розгалужена мережа закладів соціального захисту, центр інтегрованих соціальних послуг. Його структурні підрозділи обслуговує майже 18 тисяч громадян, які потребують соціального захисту. З них 70% – це ветерани та діти війни. Також ветерани мають змогу отримувати оздоровчі послуги в реабілітаційному комплексі для людей з особливими потребами. Хочу відзначити, що цей комплекс не має аналога в Україні та отримав відзнаки Ради Європи, Державної служби у справах ветеранів війни і учасників антитерористичної операції. Також в місті утримуються в належному стані пам'ятні місця, пов'язані з Другою світовою війною. Тільки за останні кілька років капітально відремонтовано та облаштовано територію біля обеліска Слави, меморіального комплексу по вулиці Київській, пам'ятного знаку Т-34. Побудовано Алеї Слави та багато інших робіт, зроблено в нашому славному місті Умані. Організовано належну роботу міських комунальних служб, якими проведено чимало робіт для забезпечення життєдіяльності міста. Це й ремонт доріг, облаштування тротуарів, розмітка на дорогах, прибирання стихійних сміттєзвалищ, освітлення вулиць, підготовка до опалювального сезону. На старті запуску новобудована котельня по вулиці Садової. Крім того, в місті за останні роки, кілька років встановлено 6 котелень на альтернативному виді палива та багато чого іншого. Хочу коротко зупинитися на медичній галузі. В місті Умані, як і в державі, медична галузь продовжує масштабну трансформацію. Вже реформовано первинну ланку медицини. В центрі первинної медико-санітарної допомоги функціонує 6 амбулаторій, в яких працює 47 лікарів, загальної практики сімейної медицини і 13 педіатрів. Позитивні зміни відчувають і пацієнти лікарні. Запроваджено електронний запис на прийом до лікаря, електронні амбулаторні карти, продовжено тривалість прийому лікаря до 5 годин. Хочу відзначити, що медична галузь у місті – пріоритетів діяльності влади. За останні кілька років для роботи лікарів було закуплено дороговартісне обладнання. Це і флюорограф, ендоскопічна стійка, кольпоскоп та інше. Звісно, хочеться робити в місті набагато більше, проте бракує фінансового ресурсу. Незважаючи на це, позитивно є те, що в непростий час нам вдається виконувати ті завдання, які перед собою ставимо. І надалі будемо працювати, щоб забезпечувати умичан комфортне життя в рідному місті. Шановні ветерани, учасники війни, від імені міської ради, виконавчого комітету дякую вам за мужність і відданість вітчизні. Бажаю міцного здоров'я, довгих років життя, оптимізму і миру. Нехай ваші знання, досвід, активна громадська позиція надалі слугують на благо рідної Умані та всієї України. Дякую вам. З нагоди свята очільник міста вручив почесні грамоти виконавчого комітету Уманської міської ради. За активну громадську діяльність, значний внесок у патріотичне виховання молоді та з нагоди 75-ї річниці Мільшина Ольга Іванівна. За особливі заслуги перед ветеранами Черкаської області нагороджується Ківлач Віктор Сергійович, ветеран війни, член президії Уманської міської організації ветеранів. Нагрудний знак партизани України Мусієнко Івану Юхимовичу, особі з інвалідністю. Вручається грамота за участь у всеукраїнському фестивалі конкурсі «Бугагардова Січ 2019» керівнику гурту співаниця Арсенюк Галині Петрівні за перше місце в номінації «Хорові виконавці». Гармоністу, члену ансамблю «Берегиня» Калінчуку Олександру Олексійовичу за перше місце в номінації «Інструментальна музика». За участь у етнофестивалі «Ярмарку відкритий простір творчості» старості гуртка «Мережеву» Мальцеві Наталі Іванівні. Арсенію Галині Федорівні знову. За активну участь у творчих ансамблях «Калиненька», «Катюша», «Біла черешня», «Надвечір'я», «Берегиня» було вручено грошову винагороду. Сюра Марія Михайлівна. Коваль Галина Олександрівна. Жупаник Людмила Петрівна. Климчук Олександр Анатолійович. Олійник Галина Олексіївна. Терезюк Тамара Миколаївна. Коржовська Галина Васильівна.
Катерина Володимирівна. Ще одним приємним моментом засідання стало привітання золотої шлюбної пари Коробань Миколи Григоровича та Лариси Володимирівни, які одружилися ще 25 жовтня 1969 року. Гості привітали подружжя, вручили коровай, подарунки та квіти та побажали міцного здоров'я, добра та миру. На зустріч були запрошені начальники комунальних служб та підприємств міста, які розповіли про стан справ у місті на сьогодні. Зокрема, начальник Коммунтеплокомунальних Енерго Володимир Христинець поінформував присутніх, що опалення в місті запущено, окрім будинків, де є пориви. Також планується запуск котельні по вулиці Садовій, 26 та двох твердопаливних котелень.